Люд, спостерігай. Ці кадри з Бахмуту. Оператор дрону помітив групу окупантів, що готувалися до наступу. А вже за кілька хвилин, за отриманими координатами, по ворожих позиціях відпрацювали українські артилеристи. А цей дрон відстежив російських солдатів, що ховалися на кладовищі. Просто на голову загарбникам упав з неба осколковий боєприпас. Навіть у лісових хащах для фахівців аеророзвідки окупанти, мов, на долоні. І хоча вони чимдуж намагаються втекти, оператор безпілотника демонструє дива точності. Ворожа техніка, піхотинці, позиції противника. Від аеророзвідників нічого і нікого не сховати. Пробуємо розвідку, докладаємо бати, де хто знаходиться, де противник, що в нього є, який від нього є зброї, який від нього техніки, яка техніка. Сьогодні ми працюємо разом із аеророзвідниками 25-ї Січеславської бригади. В умілих руках бійців навіть цивільні безпілотники перетворюються на зброю. Завдяки таким дронам наша розвідка не тільки коригує артилерію, а ще й відправляє подаруночки окупантам. Пульт керування дрону нагадує джойстик від ігрової приставки. Усе, що бачить дрон, відображається на планшеті. Ми можемо і розглянки накидати, і навіть зайти на їхні позиції, взяти в полон і повернутися назад. До дрону бійці прикріплюють систему скидання та гранату з додатковим хвостовиком. Піднімають коптер у небо та шукають ціль. Є! Прямо в пі***а! Аби робота оператора дрону була максимально ефективною, доводиться працювати зовсім близько до ворога. Максим згадує, як ледь не загинув, виконуючи завдання у таких умовах. Бачу, як Вейнштайн виїжджає БТР на поле в нашу сторону і робить з 30-ки, починає по нам стріляти. Я просто сиджу, так от піднімаю голову, я чую, так над головою летять снаряди. Потім чую, БТР ще ПТУР запускає, просто характерний звук цієї проволоки, яка розмотується, просто над головою, я чую, як воно так свистить, так шу-шу-шу. Аби завадити нашій аеророзвідці, окупанти нерідко використовують засоби радіоелектронної боротьби. Втім, наші захисники не бояться йти на ризик та намагаються бути хитрішими та вправнішими за ворога на полі бою. Ніна Коломієць, Поліна Коваленко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».